Великодні клопоти не оминули навіть футболістів. Своїм сімейним рецептом святкової паски поділився півзахисник Черкаського Дніпра Андрій Скарлош. Футболіст запросив знімальну групу «Віка новин» на справжній великодній майстер-клас. Разом із родиною спортсмен розкрив секрет найсмачнішої великодній випічки. Куштувала футбольну паску наша Вікторія Хамаза. Добрий день. Добрий, ми вас чекали. Можна? Проходіть. Так привітно зустрічає нашу знімальну групу родина Скарлошів і одразу прямує на кухню. На приготування великодньої паски спортивне сімейство налаштовується по-особливому. По тому все як на футбольному полі. Кожен член сім'ї займає свою позицію. За кухонного наставника – мама Анжела. Ви робите шоколадний кекс, а я тоді творожну. Перемішуєте сухі інгредієнти. Так дружно-спортивне сімейство готує великодню паску. Хлопці беруться за шоколадну. Дружина Анжела береться за дещо тоншу рецептуру. Змішує сирну випічку. Старовинні рецепти з сучасним кухонним аранжуванням Анжела освоїла самотужки. Головний секрет, каже жінка, – якісні продукти. Та ще більш важливий – хороший настрій. Багато масла, багато молока. Взагалі, пожирніє, щоб довго зберігалося. Дуже калорійно. Якщо масло, то найвисокий процент, якщо молоко, то високої жирності процент. Якщо яйця, то найкрупні. Є навіть такі рецепти, де впливає все, навіть сонечко світить в окошко або не світить. Це нелегко, скажімо так. Тут все треба знати, все по ступенькам, все треба рецепти, соблюдати, витримувати час, температуру. Футбол попроще буде грати, мабуть. А от Андрій Скарлош не на камеру зізнається. Сьогодні його перший великодній дебют на кухні. Через тислий графік та суворий режим футболісту рідко вдається побути сім'єю. Більше того, потішити себе смаколиками. Утім, перед домашньою паскою, зізнається спортсмен, встояти не може. Звісно, вкусніше, намного вкусніше. Вона ж приготовлена з душою, з любов'ю. Соблюдення режиму обов'язково має бути, так як важкі нагрузки, це зрозуміло. Но на Пасху, я думаю, ми всі дозволимо собі покушати чого-небудь сладенького. Невід'ємна бойова одиниця великоднього приготування – 4-річний Сашко. Він встигає і тісто замісити, і показати нашій знімальній групі, як треба правильно полівати. Черкаське Дніпро! Давай, Черкаське Дніпро! Хороша. Тим часом наша великодня паска вже на фінішній прямій. Готову випічку родина береться прикрашати. Шоколадний смаколик доповнюють тематичними інгредієнтами. А ви цим я ще поріжте? О, смотри, на глазки похоже. Це сімейний праздник в першу чергу, тому в кругу сім'ї, звісно. Ходимо з утра в церковь, посвятимо Пасху, потім в кругу сім'ї. Кушаємо. Першу пробу з великодньої паски Скарлошів поза кадром зняла редакція «Віка новин». Шоколадна випічка не лишила байдужим нікого. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, «Віка новини».